На ваш розгляд вноситься законопроект 4738-д в другому читанні. Хочу вас проінформувати, що до даного законопроекту на етапі другого читання надійшло 43 поправки, 26 з них враховано, 18 відхилено. І даний законопроект є збалансованим, і дуже хотілося, щоб ми його прийняли. Мова йде про те, що у нас на сьогоднішній день всі публічні фінанси, не здійснюється ніякий моніторинг. І нам цим законопроектом запропоновано передати функцію моніторинга за публічними фінансами Державній аудиторській службі. Механізм, який прописаний в законопроекті, він дуже збалансований, європейський, і це дасть можливість і нам, як парламенту, який здійснює функцію контролю, отримувати доступ до інформації, потім дасть можливість започаткувати практику моніторингу, попередження всяких зловживань в сфері публічних фінансів. І неможливо, щоб така велика частина державного бюджету, це порядка майже 30%, які направляються в сектор публічних державних фінансів, щоб абсолютно ніхто не здійснював контроль за витрачанням цих коштів.